Вітаю вас, дорогі восьмикласники та восьмикласниці! Мене звати Анна Рінархова, і ми з вами продовжимо занурюватися в чарівний світ хімії. Сьогодні пригадаємо деякі типи хімічних реакцій, а також те, як обчислювати відносну молекулярну масу речовини та масову частку хімічного елемента у сполуці. Отже, що ж таке хімічна реакція? У сьомому класі ви дізналися, що саме так називають процес, коли одні речовини, так звані реагенти, перетворюються на інші. Тобто продукти реакції. Хімічні реакції відбуваються, наприклад, під час приготування їжі або під час пожовтіння листя восени. Тобто кількість хімічних процесів навколо нас просто величезна. А серед них ми виділяємо, зокрема, Реакції розкладу та реакції сполучення. Вам вже відомо, що реакції розкладу це процеси, під час яких з однієї речовини утворюється кілька інших. Зовсім нещодавно ми згадували одну з таких взаємодій. Здогадаєтеся, про яку саме реакцію я говорю? Під час попереднього уроку ми з вами отримували кисень розкладом гідрогенпароксиду. Гідрогенпороксид розкладається на воду та кисень. Тобто з однієї вихідної речовини утворюється два продукти реакції. Інший приклад це яскрава реакція розкладу амоній-дихромату, дослід, який ще називають хімічний вулкан. Амонідихромат дихромат 4 чи хром 2 7 розкладається на азот n 2 Хром триоксид, хром 2О3 та воду. А якщо навпаки? Якщо з двох або більше вихідних речовин утворюється одна, такі перетворення називають реакціями сполучення. Зокрема, реакції горіння простих речовин, про які ми згадували на попередньому уроці, це теж реакції сполучення. Наприклад, під час горіння сірки з двох вихідних речовин сірки та кисню утворюється один продукт реакції сульфур 4 оксид. С плюс О2 утворюється СО2. Утворену речовину ще називають сірчистим газом, і саме його запах ми відчуваємо підпалюючи сірник. А от цікаво! Чи зможете ви обчислити відносну молекулярну масу цієї сполуки? Пригадаймо поняття відносної молекулярної та відносної атомної мас. Атоми і молекули надзвичайно маленькі частинки. Тому виражати їх маси в кілограмах та навіть у грамах дуже і дуже незручно. Раціональніше порівнювати ці маси з якоюсь співрозмірною величиною. За таку величину було обрано 1, 12 маси атома карбону. Отже, для вираження маси будь-якого атома введено таку величину, як відносна атомна маса. Позначається вона як АР. І показує, у скільки разів маса атома більша за одну дванадцяту маси атома карбону. Дізнатися відносну атомну масу хімічного елемента можна з періодичної системи. Але пам'ятайте, що для розв'язування задач відносно атомну масу, вказану в періодичній системі ми будемо округлювати до цілих чисел. Єдиний виняток це хлор, відносно атомну масу якого округлюють до десятих — 35,5. Знайдемо відносно атомну масу гідрогену й округлимо її значення до цілих. Отже, відносна атомна маса гідрогену становить 1. Зробімо те ж саме для оксигену. Для обчислень обиратимемо відносно атомну масу оксигену 16. В свою чергу, відносна молекулярна маса речовини МР показує нам у скільки разів маса її молекули більша за одну 12 масу атома карбону. То як нам її обчислити? А дуже просто. Для цього. Підрахуємо суму відносних мас атомів усіх елементів, які входять до складу молекули. Наприклад, відносна молекулярна маса метану С4 дорівнює сумі однієї відносної атомної маси карбону та 1, 2, 3, 4 чотирьох атомних мас гідрогену. Відносна атомна маса гідрогену становить 1. З періодичної системи з'ясуємо, що відносна атомна маса карбону дорівнює 12. Отже, відносна молекулярна маса сполуки С4 дорівнює 1 помножене на 12, додати 4 помножене на 1. Отримуємо відповідь: відносна молекулярна маса метану становить 16. Деякі речовини складаються не з молекул а наприклад, з йонів. У такому випадку використовують не поняття відносна молекулярна маса, а відносна формульна маса. А цю величину позначають та обчислюють так само. Тепер, коли ми навчилися розраховувати відносні молекулярні маси, можемо обчислювати ще одну дуже важливу величину масову частку елемента у сполуці. Масова частка елемента дає нам змогу, для прикладу, оцінити вміст корисного компоненту в добриві для рослин, або металічного елемента в руді. Масова частка елемента в сполуці, яку позначають літерою W, виражається або у відсотках, або в частках від одиниці. Частка це частина від цілого. Тож, для того, щоб обчислити масову частку елемента у складній речовині, потрібно відносно атомну масу елемента помножити на кількість атомів елемента у формулі сполуки, а одержаний добуток поділити на відносну молекулярну чи формульну масу сполуки. Такі задачі ви розв'язували в 7 класі. Обчислимо разом міст ферму у магнітному залізняку. Природній сполуці ферму, яка має формулу ферум 3О4. Щоб розрахувати масову частку ферму в цій сполуці, потрібно відносно атомну масу ферму помножити на 3 адже у формулі сполуки три атоми ферму. Та одержаний результат поділити на відносну формульну масу ферум 3О4. Знаходимо у періодичній системі, що відносна атомна маса ферму становить 56. А відносна атомна маса оксигену 16. Отже, масова частка ферму в магнітному залізняку дорівнює 56 помножити на 3. І цей добуток поділити на суму 56 помножене на 3 та 16 помножене на 4. Поставте відео на паузу та зробіть обчислення самостійно. Що у вас вийшло? Маємо одержати відповідь. Масова частка ферму складає 0,72 або 72%. Друзі, перевіримо, як ви засвоїли матеріал сьогоднішнього уроку. Отже, дайте мені, будь ласка, відповідь: взаємодія алюмінію та брому з утворенням алюміній броміду. 2 алюміні плюс 3 бром2 утворюється. 2-алюміній-бром-3 належить до реакції сполучення чи реакцій розкладу. Правильна відповідь це реакція сполучення. Тепер розв'яжіть, будь ласка, задачу: використайте періодичну систему елементів та обчисліть відносну молекулярну масу глюкози С6H12O6. Правильна відповідь. Відносна молекулярна маса глюкози дорівнює 180. І нарешті вкажіть всі правильні відповіді. Масову частку елементу у сполуці виражають у атомних одиницях маси, у грамах, в літрах, у дробах чи у відсотках. Правильні відповіді. Масову частку елемента у сполуці виражають у дробах. Або у відсотках. Ми сьогодні дуже гарно попрацювали, пригадали так багато важливих хімічних понять, які нам обов'язково знадобляться для подальшого відкриття світу хімії. Ви молодці! Обов'язково перегляньте конспект та виконайте запропоновані до уроку вправи. До зустрічі, друзі! Па-па!